Microsoft Viva Connections надає вам доступ до цифрового робочого простору вашої компанії безпосередньо з Teams. Знайдіть персоналізовані ресурси, які допоможуть вам бути продуктивними та виконувати важливі завдання. Будьте в курсі персоналізованого вмісту, як-от новини компанії, події та цікаві розмови від спільнот, на які ви підписалися. Діліться вмістом з колегами, щоб ці ідеї продовжували надходити, і все це всередині Teams. Відкрийте для себе сайти SharePoint, переваги для працівників і ресурси, налаштовані спеціально для вас. Будьте в курсі залученими та розширеними можливостями будь-де з Microsoft Viva Connections.